В Івано-Франківській обласній філармонії відбувся творчий звіт аматорів художньої творчості Надвірнянського району. Концерт присвятили 200-річчю із дня народження Тараса Шевченка. Надвірнянці вітали гучними оплесками. На підведенні підсумків відзначили, що Надвірнянщина продемонструвала високий рівень майстерності виконавців та колективів, а також бездоганну майстерність майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. З обласного центру повернулись наші кореспонденти. Патріотична тематика золотою канвою мережила програму звітного концерту, насичену творами класичної музики, пісенної творчості, інструментального та хореографічного мистецтва. У фоє філармонії було розгорнуто виставку робіт майстрів народного мистецтва. Районна бібліотека представила книжкову виставку під назвою «О, Надвірнянщино, мій материнський край». Книги з історії району, міста, творчий доробок літераторів краю та інше. Народні умільці, вишивальниця Ольга Писарук, викладачі та учні художньої школи влаштували чудові виставки, з якими глядачі мали змогу ознайомитись перед концертом. Розпочалось концертне дійство поемою про Україну. Постановці були задіяні зведені хори районного будинку культури Делятинського народного дому та дитячої музичної школи. Окрім номерів, присвячених Кобзареві, всі присутні мали можливість познайомитись з мистецтвом танцю по-надвірнянськи. Горянка подарувала глядачам не один хореографічний номер. Надвірнянці привезли до обласного центру кращі колективи та виконавці краю сотні аматорів сцени. Цей народний фольклорно-етнографічний колектив «Перевесло», аматорський народний колектив «Феліціо», вокальний ансамбль «Бистрянка», вокальний квартет «Легіт», муніципальний естрадно-духовий оркестр районного будинку культури, ансамбль «Черлені пацьорки» та інші. Особливо яскравим та високопрофесійним був виступ «Шовкової косиці» та муніципального оркестру народної музики «Аркан». Приємно здивували глядачів народна циркова студія «Веселка» районного будинку культури. Сьогоднішній звіт відкрив нам давно забуте мистецтво ветинанки на виставці і ліногравюр. Творчий звіт виявив, що виявляється, у нас в області ще є цирк. Багато чудових пісень «Місто спить», «Я український син», «Дніпровський вальс», що звучали у програмі звіту, виконали відомі вокалісти Віктор Чудновський, Світлана Павлишин, Віра Бойчук. Захопив глядачів у виступ квартету «Світ любові» керівник Юрій Партика вокального тріо «Ягілочка», зведеного ансамблю скрипалів Надвірнянської дитячої музичної школи. Окрасою концерту став виступ дитячого зразкового ансамблю танцю «Горяночка». Їхня музична композиція викликала в залі шквал оплесків. Вінчали мистецьке свято своїми професійними голосами ведучі Тетяна Пришляк та Андрій Паньків. Високу оцінку професійності та виконавської майстерності учасникам концерту, підводячи підсумки, дали заступник голови ОДА Роман Іваницький, голова Надвірнянської районної ради Василь Попович та голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук. Хочу привітати і подякувати усіх учасників творчого звіту, всіх причетних до цього звіту, від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, і побажати, аби далі з таким оптимізмом дивитися вперед в майбутнє України, в майбутнє Прикарпаття. Сьогодні стільки багато діточок, таких наймесеньких курочок, півників, повиходило на цю сцену, яка прекрасна зміна росте усім вам. Перебуваючи в залі, спостерігаючи за демонстрацію талантів від маленьких до досвідчених, переконався в тому, що от у нас в районі, на Прикарпатті, загалом в державі, прекрасний творчий сад. 2,5 години пролетіли. Ми налаштувалися на свято, і свято відбулося. Хочу подякувати майстрам, хочу подякувати всім тим, хто був на сцені, хто переживав за кулісами, і тим всім, хто підтримував в залі. Я дякую батькам, які дуже хвилювалися, і хочу вас завірити, ви можете пишатися вашими, нашими дітьми. Вони унікальні.